залежить, ну. По-любому тягнулись сюди. Я, а не будь-як такої. Минулого тижня лісівники державної лісової охорони під час моніторингу лісу застукали на гарячому чорних лісівників. Вони рубали дуби у лісомасиві на Ужгородщині. Відомо, що серед них шестеро жителів села Глибоке. Один із чоловіків виправдовується, мовляв, дерева не рубали і не мають жодного стосунку до незаконної порубки. Такої сухої, що є, такої, що все валять, то тут то позаберете, не такої ділової. Та якої сухої ти казав, ти вийшли, до якої бережних, якої до себе казав. Загальний об'єм зрубаних дерев сягнув майже 3,5 кубометри деревини, а це завдало державі збитків на понад 10 тисяч гривень. Було виявлено два пні, які раніше були зрубані дерева, і 7 порубаних дерев, які трилювалися та погружалися на машину. Загалом, з початку року державна лісова охорона провела понад 6 сотень рейдів у лісах Закарпаття, під час яких лісівники склали 175 протоколів за незаконну вирубку дерев. Наймасовіші випадки фіксують на Рахівщині. Кілька порушників вже понесли кримінальну відповідальність. Чорні лісоруби та браконьєри понесли кримінальну відповідальність і заплатили штрафи, компенсували втрати державі. Щодо нововиявленого факту, то на гори лісорубів лісівники викликали поліцейських, де на правопорушників склали протоколи за незаконну порубку дерев. В загальному ж тільки за поточний рік через браконьєрство та незаконну вирубку держава не дорахувала півмільйона гривень.